І справді крізь посвист вітру почув слабкий стогін. Ледь чутний звук, що долинав, мов би, з глибини землі. Проте ледь чутний секунду-дві тому він раптом став розростатися, стогнали вже наче зовсім поруч. То був стогін і людини, і якоїсь невідомої істоти. Майнула дивна думка, що то стогне сама поранена ніч, яка, здавалося, затягує нас обох у свої обійми. Та стогін раптово урвався, наче його і не було. «Ніби там», – показав жебрак на підніжжя пагорбка, на якому тепер проходила кулія. Ми стали спускатися. Стогін то народжувався, то зникав. Я побачив на землі чиєсь тіло. То була жінка. Вона лежала, скорчившись, і рукою загрібала під себе землю. Повільними рухами, напевне, з останніх сил. «Що з вами?» – спитав я, опинившись поруч, але жінка не озвалась. Ніяк вона не зреагувала і на мій доторк. На мої пальці, якими я взявся за її руку, поповзла цівка крові. «Що будемо робити?» – спитав я. «Робити?» – мов луна, озвався мій супутник. «Навряд чи ми чимось допоможемо їй. Треба кудись її віднести». «Віднести? Боюсь, що це буде нелегко». «Нелегко? Чому ви так вважаєте?» – спитав я. «Вона, здається, неважка. Хоча б до найближчої хати». «Найближчої хати? Та вам тут ніхто не відчинить». «Не відчинить? Чому?» «Тому. Тому що ніч. Тому що ви у старій вишні». «Тоді, може, викличемо швидку?» – запропонував я. «Швидку?» – у здивуванні жебрака прозвучала нотка сарказму. «В цьому місці? Хіба тут нема швидкої?» «Є, але вночі вона навряд чи приїде. Та й до лікарні далеко. Боюся, що нас там ніхто і не прийме». «Не прийме? Чому?» Я відчув, як до мене вертається глухе роздратування на цього чоловіка. «Чому? Ви питаєте, чому?» Жебрак, чи хто він був, раптом знов засміявся. То був страшний, навісний сміх явно божевільної людини. Він весь трясся, мов би виконуючи якийсь ритуальний танець. Видовище, якщо це можна назвати видовищем, було жахливе. Густа, глуха ніч, поруч помирає жінка і трясеться від навіженого сміху обірванець, схожий на прибульця з потойбічного світу. І хоч я ні в які потойбічні світи не вірив, мені раптом вперше за цю ніч по-справжньому стало страшно. Але це тривало мить. Може, півхвилини. Лють, що досі за весь цей дурний, як я вважав, похід, збиралася у мені, вихлюпнулася назовні. Я кинувся до божевільного, чи того, хто прикидався ним, і добряче струсонув його за плечі. «Перестаньте сміятися», – наказав я, і коли той не послухався, струсонув його в груди. «Ви б на моєму місці теж засміялися», – сказав жебрак, проте не мов би отямлюючись. «Огляньтеся хоча б довкола. Ви бачили таке мертве місто?» «Мертве місто? А вже ж! Без єдиного вогника воно вмирає на ніч». «Вмирає чи не вмирає?» – все ще лютячись, – сказав я. «А маємо щось робити. Ви знаєте, де тут лікарня?» «На другому кінці міста. Дарма. Допоможіть її взяти на руки». Жінка, можливо, дівчина, вже не стогнала. І все ж, нагнувшись над нею, я вловив ледь чутне дихання. Отже, жива. Я став її підводити, підклавши ліву руку під плечі, а праву намагаючись засунути під ноги, що визирали з-під темної спідниці. І раптом, коли її обличчя опинилося на рівні мого, здригнувся
і ледве не впустив тіло на землю. Лице здалося мені знайомим. Наступної миті я зрозумів – це провідниця з потяга, яким я щойно прибув до Старої Вишні. Людмила – провідниця з мого вагона, з якою щонайбільше півгодини тому попрощався. «Що з нею?» – спитав жебрак. «Вона померла?» «Ні», – сказав я, – «але якщо ми будемо ждати...» «Вибачте», – пробурмотів жебрак. «Мені здалося, що ви зойкнули. Я подумав...» «Я її знаю», – признався я. «Це провідниця з потяга, яким я прибув». «Провідниця?» – чомусь аж скрикнув жебрак. «З цього потяга не може бути». «Чому не може бути? Вона, очевидно, випала, ледве потяг від'їхав. Або хтось штовхнув». Жебрак щось промимрив, забіг наперед, став дивлятися в обличчя провідниці. Я спинився. «Вона зі Старої Вишні», – сказав жебрак. «Людка Чернякова. Старого Черняка з передмістя. Значить, провідницею стала. Чого ж вона, дурна, мимо Старої Вишні проїжджала? Невже не могла на інший потяг влаштуватися? Ви її знаєте? У нашому містечку всі-всіх знають», – якось аж мов би приречено сказав жебрак. «А Людка 2 роки тому з дому кудись зникла. Стривайте, не так швидко. Тут треба повернути. Через 2 вулиці, якщо повернути, буде шлях на сільце, де живуть її батьки. А до лікарні прямо? До лікарні прямо. А куди ближче? Приблизно однаково. До лікарні, може, і ближче, але туди не треба йти, повірте». «Чому не треба?» – здивувався в черговий раз я і, не отримавши відповіді, рушив, попросивши на ходу. «Підтримайте, будь ласка. То ви хочете в лікарню?» Жебрак, котрий досі йшов поруч, забіг уперед і перепинив мені дорогу. Він став так близько, що я вдруге за вечір почув його гниле дихання. «В лікарні вона помре», – забурмотів жебрак. «А може ще й дорогою? А так хоч є якийсь шанс. Ми залишимо її біля воріт або навіть під порогом. Незабаром світанок. Батько її працює на хлібозаводі. Він рано встає. Повірте, це ліпший вихід». «Він таки божевільний», – подумав я. «Гарненьке діло серед ночі з цією дівчиною на руках. І поруч з ідіотом або шизофреніком. Чорт, він, здається, збирається мене вдарити». «Пропустіть, будь ласка», – сказав якомога твердіше. «Дорога кожна хвилина». «Вона помре». Навіть у темряві було видно, як блищать очі жебрака. «Треба занести її до батьків». «У них що, є телефон?» – здогадався я. «Телефону нема. На тій вулиці ні в кого нема телефону. Але так буде ліпше». «Для кого ліпше?» – я рушив прямо на нього. «Для неї і для вас». Він все ж таки дав дорогу. Проте, пройшовши 60 метрів, я мусив спинитися. Здивувало, що кроків не чути. Зрозумів, мій дивний проводжатий стоїть на місці. Оглянувся і побачив, що не помилився. «Ви лишаєтесь?» Жебрак не відповів. Ми стояли мовчки так довго, що, здавалося, час зупинив свій біг. Я відчував, як терпнуть руки під тілом непритомної провідниці, котру я от-от впущу на землю. Зрештою, жебрак не витримав першим. Поволі, шарпаною ходою, він несміливо наблизився. «Я справді далі не піду», – сказав швидко, ковтаючи закінчення слів, наче боявся, що я переб'ю його. «Тоді, може, хоч підкажете, як дістатися до лікарні?» – спитав я, стримуючи лють. «Чи до найближчого телефону?»
Якби не зайняті руки, я б ударив його, подумав без жодних докорів сумління. «Телефон навряд чи працює», – сказав жебрак. «А до лікарні?» «На перехресті біля трьох високих старих тополь, їх ви і в цій темряві побачите, повернете направо. Там збоку скверик буде. Через нього навпростець вийдете прямо до лікарні. Бувайте». Вже минаючи мене, він спинився. Сказав, дихаючи чомусь ще важче, ніж раніше. «Ви, я бачу, сміливий чоловік, пане майбутній суддя. І швидше всього моєї поради не послухаєтеся, з цього проклятого міста завтра не поїдете. Моя вам друга порада – не гуляйте хоча б пізніми вечорами, особливо осінніми, бо скоро прийде осінь. Прийде осінь, чуєте? Якщо ж не послухаєтесь і цієї поради, то принаймні не відгукуйтесь ні на чий голос. І особливо, якщо пролунає крик, який кликатиме на допомогу. Не шукайте крику, чуєте? На добраніч». Він так швидко зник, мов би розчинився у густій, непроникній темряві, крізь яку проступали примарні обриси дерев і кущів, а за ними темних, як і все довкола, хат. «Поки що це місто скидається більше на село», – подумав я. Дівчина на моїх напівзатерплих руках ворухнулася, ледь чутно застогнала, ніби нагадуючи, що треба рушати. «Хоч би яку лавку надибати», – майнула в мене думка, стомлена, як і я сам. На лавку я натрапив ще метрів за 300, під чиїмись воротами. Сів на неї, притулившись до паркану. Провідниця лежала на моїх руках і на колінах. Я відчував, дихає, хоч і ледь чутно. Несподівано я відчув і інше. Тепло її зігріває мене, при тому якось по-особливому. Воно наче охоплює, огортає мене з усіх боків. Це було незвичайне тепло. Так, немов хтось став накидати на мене теплу, нагріту на вогні сітку, сплетену з густих ниток і вимочену перед тим у воді. Поступово тіло, яке я тримав на руках, стало, мов би, справді парувати. Я не був боягузом. І все ж мені стало моторошно, коли відчув, що тіло провідниці – не ворушачись, наче прагне водночас обняти мене. Обняти чим? Адже її руки, ось вони, на моїх ногах, а кінцівки рук безсило звисають додолу. Ну от іще, подумав, проганяючи спокусу озирнутися. Я підвівся. Тепер після відпочинку ноша полегшала. Провідниця заворушилася, тихенько застогнала. «Я зараз, я швидко», – пробурмотів. Усього 2-3 кроків вистачило мені, щоб спинитися, мов, укопаному. Як же я не зрозумів раніше, дорожчого за цю дівчину, котра інстинктивно у напівзабутті чи й забутті тулиться до мене. В моєму житті нікого не було. Все, що було до того, навіть Валерія, було не справжнє, наче гра, а може й гра насправді. Щось схоже на сором відчув я, несучи провідницю, дівчину, яка відтепер мусить бути моєю. І не просто моєю, а моєю долею, єдиною, жаданою. І я мушу порятувати її. Швидше, швидше, швидше. Ось нарешті перехрестя. Три тополі вгадуються у темряві, а праворуч темніє щось схоже на скверик. «Мила моя, потерпи, – бурмотів я, – потерпи, Люба, вже зовсім близенько». Намацавши між дерев стежку, я пошкандибав нею, обминаючи стовбури, аби не зачепити їх Людмилиними ногами. Нарешті попереду забіліла будівля лікарні. Жодного вогника
як і в інших будинках, не було видно. Центральні двері виявилися, як і слід було сподіватися, замкненими. Я став обходити довкола будинку, придивляючись, чи нічого не написано на дверях. Побачивши табличку «Приймальне відділення», став гримати у двері. Гримати довелося довго, дуже довго. Вже міг прокинутися цілий будинок, але за дверима ані шелесного. Розпачливо озирнувшись, я побачив лавочку обіч алеї, що вела до дверей. Поклав Людмилу, яка при цьому сіпнулася і застогнала, а тоді знов кинувся до дверей, став гамселити руками і ногами. Звук почувся не з-за дверей, а з вікна другого поверху. «Гей, чи ви там здуріли?» – озвався раптом сердитий чоловічий голос. «Хто там розгрюкався? Тут же лікарня. Люди хворі, щоб вас чорти взяли». Я підвів голову і побачив на тлі затемненого вікна якийсь невиразний силует. «Зараз кину вам на голову вазона, тоді перестанете будити хворих людей», – грізно пообіцяв силует. «Я теж приніс хвору», – сказав я. «Вона непритомна, а мені ніхто не відчиняв». «А чому вам мають відчиняти, коли ці двері давно вже забиті?» – сказали згори. «Де ж тоді приймальне відділення?» «А он там, з правого боку, у флігельку», вже менш сердито відповів хворий. «Там на дверях написано «Лабораторія». «Але ви заходьте. Там уже давно приймальне відділення. І лікаря чергового там знайдете». «Спасибі», – сказав я, взяв на руки свою дорогоцінну ношу і попрямував до флігелька, оточеного садом, який і я тепер угледів. Як не дивно, двері виявилися незамкненими. Ледве я штовхнув їх, як вони відчинилися. В кінці вузького коридору побачив ще одні. Коли наблизився до них, двері розчинилися. На порозі стояла вродлива жінка років 40 у білому халаті. «Заходьте, заходьте», – сказала вона, – «ми вас чекаємо». «Чекаєте?» – здивувався я. «Так», – сказала жінка-лікар, – «нам зателефонували, що до нас несуть важко травмовану дівчину. Зараз сюди прибуде бригада лікарів зі швидкої допомоги. Хірурга я також викликала. Кладіть її сюди», – вона показала на кушетку. Все-таки той жебрак виявився не такою сволотою, як я гадав. Втомлено і радісно водночас подумав я, обережно опускаючи Людмилу на канапу, застелену білосніжним простирадлом. «Що з нею?» – спитав лікар, нахиляючись над провідницею. «Вона випала з потяга, чи хтось виштовхнув її», – пояснив коротко. «Але ж вона…» Лікар узяла Людмилу за руку, стала намацувати пульс. «Вона ж мертва!» «Мертва?» – скрикнув я. Лікар притулилася до Людмилиних губ, певно слухаючись чиє дихання. Тоді стала масажувати їй серце. Тим часом зачувся шум, різко розчинилися двері, і до маленької кімнати зайшли четверо в білих халатах. Це були лікарі зі швидкої допомоги і санітари. Один з них, певно, зрозумівши, в чому річ, відразу розчинив вікно. Вони стали масажувати серце, дали Людмилі укол. Але всі їхні зусилля виявились марними. Провідниця так і не ожила. Лікарка записала всі мої дані, занотувала мою розповідь. «Ви ж розумієте, що ми мусимо повідомити ще й міліцію», – сказала вона. «Звичайно, розумію. То ви будете працювати в нашому суді?» – уточнила вона після того, як подзвонила у райвідділ міліції. «Напевно. Я відчував страшенну втому, що зростала з кожною миттю. Наче зі смертю провідниці з мене самого поволі витікало життя.
Людмила лежала, мов би, просто заснула, готова от-от розтулити повіки, поглянути зі знайомим смутком у таких великих і печальних очах. Ця її свіжість, здавалося, зростала також щомиті, і я зовсім не здивувався б, якби вона усміхнулася. «Смерть її для мене зовсім нереальна», – раптом подумалось мені. «Але цікаво, чи відчувають те саме ці люди?» Лікарі швидкої, як виявилося, думали про зовсім інше. «То ми завеземо її у морг?» – спитав один з них. «Може, спочатку додому?» – спитав його старший колега. «Це ж Людка Чернякова, старого черняка, що на Вощанівці живе». «Людмила Черняк?» – скинулася чергова. «Не може бути». «Чому не може?» – здивувався лікар. «Я точно знаю, я ж місцевий». «Та що з вами, колего?» Чергова справді виглядала дуже дивно, наляканою і спантеличеною. Вона не тільки зблідла, а якось дивно поводила очима, наче на неї мали от-от напасти люди, котрі були поруч, або ж мав з'явитися хтось страшний за дверей, на які вона позирала з невимовним жахом. «Розумієте?» Далі вона видала щось булькаюче, схоже на таке «БТВТЖ». Вона ковтнула друге слово, подивилася так, ніби забула мову. «Вам погано?» – кинувся до неї старший лікар. «Ні-ні», – лікарка відставила руку з розчепіреними пальцями, інстинктивно боронячись від його доторку. «Розумієте, річ у тім, що нам дзвонила жінка». «То що?» – не зрозумів лікар швидкої. У його погляді став теж проростати острах. «Жінка, яка назвалася Людмилою Черняк». Тихо, мов боячись, що її хтось почує, вимовила чергова. «Вона й повідомила, що мають привезти важко травмовану дівчину. Попросила все підготувати». Вона говорила якось так, жінка затулила лице руками, якось так говорила. «Хіба одна Людмила Черняк є на світі?» – розважливо сказав молодий лікар і запитливо подивився на старшого. «Взагалі-то черняків у Старій Вишні кілька», – подумавши, відповів той. «Сімей 3-4, а може й більше, я всіх не знаю. Але ще одної Людмили Черняк, здається, немає. Може, вона сама подзвонила, поки ще не втратила свідомість», – припустив молодий і подивився на мене. «Де ви її знайшли?» «Біля колії», – відповів я, – «але там телефону я не помітив. Це збоку від станції». «Може, хтось так вас розіграв?» «Розіграв?» – здивувалася чергова. «Навіщо? З такими речами не жартують». «Що ж тоді виходить?» – спитав, наче сам себе, молодший лікар. «Стривайте», – сказала чергова. «Ось ви кажете, що вона місцева», – кивнула у бік померлої. «Але ж оцей добродій», – тепер вона хитнула головою на мене, «цей добродій каже, що це провідниця з потяга, який щойно зупинився у Старій Вишні і яким він сам приїхав». «Так, я чув, що вона була провідницею», – сказав старший лікар. «Тоді ж, що сталося?» Він і собі пильно подивився на мене. «Звідки я знаю?» – трохи сердито сказав я. «Що вона місцева, мені сказав жебрак, який почув її крик. Ми з ним разом знайшли цю дівчину біля колії. Я вже про це щойно казав. Тільки жебрак чомусь відмовився далі її нести, навіть іти разом зі мною». Я вимовив це і раптом відчув, як мурашки пробігли по шкірі. Пригадав слова жебрака про те, що коли принести провідницю до лікарні, вона помре. «Ідіотство якесь», – подумалось мені. «Звідки йому було те знати? Хоча це можна було передбачити з її стану». Але той нещасний обірванець запевняв, що коли занести її додому,
то, можливо, нічого не станеться. Є шанс її врятувати. Ні, таке ідіотство. Маячня божевільного, який є годен повірити. Я раптом збагнув, не слухаю, що до мене каже старший з лікарів швидкої. Ви до мене щось казали? Вибачте. Я ледве повертав язиком, стомленим, важезним, як і все тіло. За вікном глухо шумів сад, і той шум, здавалося, став наповнювати всю кімнату, розчиняючи присутніх у собі. «Я питав, чи з вами не було ніякої жінки», – сказав старший лікар. «Уявіть собі жодної», – проти своєї волі розсердився я. «Коли я зійшов з потяга, мені взагалі здавалося, що це місто вимерло». «Не гнівайтесь», – примирливо сказав старший. «Як вона загинула, встановить міліція. Ось, здається, вони й прибули». Ми вийшли на зустріч міліцейській машині. Я заново повторив свою розповідь молодому худющому лейтенантові, який дивився на мене вкрай підозріло. Я мусив їхати з ними знову на те саме місце, де ми знайшли Людмилу. Спочатку ми дісталися до станції. Потім я у супроводі лейтенанта і двох сержантів та лікарів зі швидкої, яких теж навіщось разом з машиною взяли з собою, мусив пройти тим же шляхом, яким ішов недавно разом із жебраком. У мене дедалі сильніше пекли очі і гули ноги. Там, на місці події, я ще раз повторив лейтенантові, що я Людмили з потяга не штовхав, а навпаки намагався її врятувати. Судячи з усього, він не повірив. І невідомо, для чого зажадав, аби ми проїхали тим шляхом, де я ніс Людмилу. Коли ми спинилися біля лавочки, де я перепочивав зі своєю нелегкою ношею, він присвітив ліхтариком і щось пробурмотів собі під ніс. Здається, сказав, що схоже, так і було, як я розповідаю. Нарешті біля лікарні, куди ми повернулися, він спитав, де я маю ночувати. І ще раз пильно, оглянувши направлення на роботу в районний суд, сказав, щоб я був готовий і чекав на виклик до слідчого. Я пообіцяв, що з'явлюся відразу. «Відвезіть його до готелю», – нарешті сказав лейтенант і повернувся до старшого із швидкої. «А її відвезіть поки що до моргу». «Добре», – сказав лікар і звелів санітарам винести померло. Коли вони виносили провідницю, мені здалось, на якусь мить вуста її розтулилися, і з них от-от злетить якесь важливе для мене слово. Я подався вперед, але губи все ще червоні, наповнені кров'ю, стулилися. Чи це мені з перевтоми вижалося? «Ти просто дуже змордований, друже», – подумав я. «Задрімати б хоч на годинку. Може, тоді скінчиться нарешті ця жахлива ніч, зникне все те, що вижалося». Все ж я поплентався до машини швидкої, подивився, як провідницю всувають у її темну пащу. «Я ніколи більше не побачу її», – зненацька майнула прикра думка. «Ніколи більше не побачу. Але ж це неможливо. Її загибель більш ніж безглузда. Ця дівчина призначалася для мене. Це мені тепер зрозуміло. Навіщо ж тоді було її вбивати? Хто її вбив? А якщо вона сама позбавила себе життя, то знову ж таки, чому? Що її до цього підштовхнуло?» Грюкнули, зачиняючись двері машини. Я отямився і кинувся до старшого лікаря. «Може б ви підвезли мене до готелю?» «До готелю?» – спитав лікар. «А чого ж? Можна. Готель у нас у центрі, а морг біля старої лікарні. Це зовсім поруч.
залазьте всередину. Вийшло так, що я сів по один бік носилок з Людмилою, поруч молодший лікар, старший примостився в кабіні поряд з водієм, навпроти сіли санітари. Машина рушила, хоч незабаром і зупинилася. Виявилося, то зустріли хірурга, який нарешті приїхав до лікарні власною машиною і допомога якого була вже зайвою. Дорога до моргу тривала хвилин 10, а може й менше. Ледве вони рушили, у мене знову з'явилося відчуття, що Людмила все ще жива. Коли старший лікар перекинувся кількома словами з хірургом і машина помчала далі, водій вимкнув світло у кузові. За якусь хвилину, як тільки швидку підкинуло на вибоїні, мені здалося, що Людмила застогнала. Я здригнувся, зиркнув на своїх мимовільних попутників. У темряві важко було вловити, чи вони щось теж почули. «Я мушу перевірити сам», – подумав я. «Я не страхополог, не боюся цього», – сказав я собі ще раз через невеликий шматок дороги. Поволі, мов би, ненароком, посуваючи руку, я доторкнувся до руки провідниці. Це була холодна рука мерця, який на диво швидко встиг задубіти. Однак, поспішно відсмикнувши руку, я тут же став відчувати непереборне бажання вдруге доторкнутися до цих холодних, без сумніву, неживих пальців. «Що зі мною?» – подумав я, мало не стогнучи. Бо бажання торкнутися, погладити мертву руку провідниці ставало нестерпним і нестримним. Це було так схоже на звичне бажання пестити жінку, що я, усвідомивши це, неабияк перелякався. Невже я некрофіл? Ледве згадав це слово, як відчув, мене охоплює невимовний жах. «Що з вами?» – спитав раптом лікар, що сидів поруч зі мною. «Вам погано?» «Ні-ні», – прошептав я і зрозумів, що все моє тіло почало труситися, немов у лихоманці. «Увімкніть світло», – попросив лікар. Ледве світло спалахнуло, як я дізнався, що сиджу блідий, наче щойно знятий з хреста. «Серце схопило?» – співчутливо спитав молодий лікар. «Ні», – заперечливо хитнув я головою. «Мені справді нічого не боліло. Перестала бити і лихоманка. Тільки якась невидима страшна сила підштовхувала до мертвої дівчини, котра лежала біля мене. Але в цьому я признатися не міг. «Зараз приїдемо», – сказав лікар. «Потерпіть, там зробимо укол». «Мені нічого не болить», – прошептав я. «Вибачте, що...» «Нічого, буває», – співчутливо вперше за вечір озвався один із санітарів. «То ми до всього звикли». «От уже й морг», – сказав старший лікар, повертаючись до них. «А за ним і готель. Ми спершу підвеземо вас». Готель, невелика двоповерхова споруда, виявився замкненим. Ніхто не з'явився, коли я постукав у двері. Довелося сідати на лавочку перед входом. Звідси я побачив, як спинилася перед сусіднім невеличким будиночком швидка. Як виходив з неї чоловік, торсав за двері, стукав у вікно. Як швидка рушила далі. Я зрозумів, морг теж зачинений. Я не знав, чи морг уночі має бути зачиненим, чи ні. Все ж щось у такій поведінці було неприродним. Я раптом збагнув. Мабуть, ці люди знали, що морг зачинений, і все ж повезли провідницю. Навіщо? Чи у мене самого від усіх цих подій і переживань дах поїхав? Яке я маю право їх підозрювати? У чомусь недоброму? Вони ж самі пропонували мені допомогу. І тут мені спало на думку неймовірне. А чи справді там, де спинилася машина швидкої допомоги, був морг?
Пересилюючи внутрішній опір, я підвівся і вийшов на вулицю. Довкола стояла та ж сама густа, непроглядна темрява. Небо вкривали чорні низькі хмари, і було схоже, що от-от піде дощ. Долаючи передчуття чогось неймовірного і страшного, я пришвидшив ходу. Ось і той будиночок. Звівши голову, побачив над дверима табличку «Господарчі товари». Не знаючи, що й думати, перейшов до других. Над ними висіла табличка «Галантерея». А на самих дверях, придивившись, побачив розклад роботи крамнички. «Напевно, помилився», – подумав я, і поспішно рушив далі. Але сусідній будинок виявився житловим, як і наступний, і ще один. А далі вулиця роздвоювалась, ось тут машина повертала направо. Мов ошпарений, я кинувся назад. Біля крамниць на хвилину спинився. Чи морг з другого боку? Зиркнув туди. Ні, через вулицю видно сад, а в глибині – добротну хату. Може, морг перед магазином? 20 метрів мені вистачило, щоб переконатися. Між готелем і будинком, в якому були крамниці, нічого, крім хати і ще якоїсь схожої на сарай халабуди, немає. На халабуді, коли я взявся її оглядати, не побачив жодної таблички. Але вона й не могла, судячи з її вигляду, бути моргом. Лишалося припустити одне. Лікарі зі швидкої навіщось дурили мене, кажучи про морг, розміщений поруч із готелем. Але ж я таки явно бачив, як вони спинялися біля магазинів. З машини хтось виходив і торсав за двері крамниці. Потім стукав у вікно. Щось казав до тих, що лишалися всередині машини, начебто обурювався. Навіщо ж вони ламали цю комедію? Чи я вже збожеволів? Але ж я самого себе усвідомлював чітко. Ось я, живий, хоч і виснажений, ось сумка, перекинута через плече. Ось переді мною затемнений готель, вулиця, в кінці якої вже почало ледь-ледь сіріти. Все реально. Немає жодного страху. Є, правда, щось інше, чому я ніяк не в змозі дібрати назви. Я пригадав, швидка рушила від готелю не відразу. Невже ті, що в машині, чекали, потраплю я до готелю чи ні? Наче ждали, що я спостерігатиму за ними, як вони від'їжджають і опиняються перед моргом, який насправді був крамницею. Навіщо? Я все одно не відповім на ці запитання, подумав я. І вже хотів знову сідати на лавочку, як помітив, що вулицею щось рухається. Ніби біла пляма. Легкий морозець пробіг у мене за плечима. Наче прикипілий до землі, стояв і спостерігав, як пляма наближається. Дуже швидко я зрозумів, що той йде вулицею зодягнена в біле людина. Ще можна було втекти, десь заховатися. «Куди?» – спитав себе я, і побачив, що то жінка в короткому білому халаті. Цокають по асфальту підбори, вона зрима, жива, видно, як метляються на вітрі поли халатика. Очевидно, побачивши мене, вона притишила ходу, а потім рушила далі. Війнув легкий, ледь вловимий запах парфумів. «Ти все ж таки страхополох», – подумав я. Думка стосувалася мене самого. Жінка ж, напевне, звідки свертається? Може, від коханого чи з пізньої гулянки? От і все. Дивно тільки, що вона в халаті. Хоча, може, то й сукня. Я провів поглядом легку поставу, котра знову ставала білим метеликом серед ночі. Готовий опуститися на лавочку, з несподіванки здригнувся. Жінка направилася до дверей першої крамниці, спинилася і, судячи з усього, стала відчиняти їх.
відчинила і зникла всередині. Минули хвилина, друга, напевне, і цілих 5 хвилин, але не загорілося світло у вікні крамниці, проте не зачинилися й двері. Я стояв і не знав, що мені й думати. Якщо це грабіжниця, то як вона так легко відімкнула замок? Але грабіжниця не стала б відчиняти, коли побачила, що за нею слідкує незнайома людина. А жінка явно мене побачила, бо ж притишила ходу і подивилася у мій бік. Тоді хто вона? Якби це був бар, а не магазин господарчих товарів, я б не здивувався, якби його відчиняли вночі. Тоді хто ж вона, ця жінка в білому? З кожною миттю в мені росло, аж доки не стало непереборним, бажання піти до крамниці і подивитися, що там діється. І хоч водночас щось підказувало, цього робити не слід, там небезпека, та зрештою перше бажання переважило. Як не дивно, воно зростало з кожним моїм кроком, доки я не опинився перед дверима. Повагавшись, зайшов усередину. Там, за прилавком, стояла та сама жінка в білому халаті. «Добрий вечір», – привітався я. Вона не відповіла. Стояла і незмигно дивилася на мене. Втім, швидше повз мене, кудись за вікно. Скидалася на манекен, білий і від того ще незбагненніший і страшніший. А втім, я не почував ні страху, ні чогось іншого. Тільки заціпеніння, що охопило, відколи переступив поріг і побачив цю жінку зблизька. Не знаю, скільки ми так стояли. Я чув, як вона дихає, і недоречно подумав, що привиди навряд чи здатні так дихати. А збагнувши, що я здатен думати, зрозумів, що здатен рухатися і робити все, що завгодно. Найліпше було б повернутися і піти, але щось заважало мені це зробити. Я мав ще їй сказати якісь слова. «Вибачте, будь ласка, ви торгуєте вночі? Мені можна щось купити?» Вона не відповіла. «Мабуть, хвора», – подумав я. «Але чи зможу я їй допомогти? Можливо, до неї не можна озиватися? Нехай собі лишається, з мене досить того, що вже пережив цієї ночі. Я повернуся, аби піти геть, до готелю, блукати вулицями, до дідька в зуби». «Ні», – почув я розпачливий крик, вже біля самого порогу. «Ні!» Переборовши себе, я озирнувся. Жінка, наче заведена механічна лялька, раз по раз здригалася і стукала кулачками по прилавку. Щось кинуло мене до неї. Ледве я наблизився, вона обхопила мене за плечі, а голова її стала битися об мої груди. Я став теж механічно гладити її по плечах, бо нічого іншого не лишалося. «Я забула ті слова», вигукнула зненацька жінка. «Які слова?» – обережно спитав я. «Не знаю», – сказала жінка, підвела голову і подивилась мені у вічі, намагаючись щось побачити у темряві. «Я щоночі приходжу сюди. Я намагаюся їх згадати, але не можу. Пане суддя, не забирайте ще й мого сина. Благаю вас». «Ви мене знаєте?» – вражено спитав я. «Хіба ви не наш районний суддя?» – скрикнула жінка. «Не з нашого районного суду?» Вона взялася гарячково обмацувати моє тіло. Руки, обличчя, груди, певне, вже сині від ударів її голови. Доторки її пальців були гарячими, липкими, наче перед тим вона вимастила їх у мед чи в патоку, з якої готують дешеві цукерки. Мені раптом стало гидко. «Я ще молода, ще дуже молода», – прошептала жінка. «Ви можете, я можу заплатити».
Вона стала розстібувати гудзики на халаті так само гарячково, наче на осліп. «Послухайте, я не з вашого суду», – сказав я. «Я тільки приїхав до вас. Приїхав 2 години тому». «Не суддя?» – простогнала жінка і відступила назад, та раптом знову накинулась на мене. Я мовчки відштовхнув її і вибіг на двір. На стару вишню поволі, але нестримно насувався світанок. Дочвалавши до лавочки перед готелем, я ліг на неї. Підклав під голову сумку, заплющив очі з єдиною метою – якомога швидше заснути. Хоча б на мить, якщо не на годину. До біса всі ці нічні пригоди. Але щойно моя спина торкнулася твердої лавки і стулилися повіки, як одразу ж побачив схилене наді мною лице Людмили, провідниці. Вона докірливо дивилася на мене. Мов зачарований, я в свою чергу вдивлявся у її такі знайомі, неповторні, незбагненно привабливі риси. Нарешті я простягнув до неї руку, але рука пройшла крізь її тіло. Як не дивно, це мене аж ніяк не злякало. Зате я зрозумів, як маю діяти далі. Мені треба пройти крізь неї всьому. Геть всьому. Якщо вдасться це зробити, я стану зовсім новим. А може? Може трапиться ще дивніше, подумав я і підвівся. Моє тіло не пройшло крізь її, а розчинилося у прозорій, безтілесній оболонці. Я теж став невагомим. Я нічого не відчував і став підніматися в повітря. Та піднімаючись, ставав і будинком готелю, і деревом перед ним, і лавкою, яка попливла за мною. Я розчинився у довколишньому просторі, був частинкою його і водночас усім, з чого складався цей простір. Містечком, що звалося Старою Вишнею, лісом, який виднівся за містом. Спочатку я його побачив, а потім став ним. Над лісом поволі, безшелесно, величаво і просто викочувалося велике червоне колесо. «Молодий чоловіче, прокиньтеся», – почув я. «Ви хотіли поселитися в готелі?» Я розплющив очі і побачив жінку років 50, кругловиду з червоними прожилками на щоках. «Ви хотіли поселитися в готелі?» – повторила вона. «Так», – сказав я, і підвівся. З-за готелю визирало сонце, майже таке, як я щойно бачив у вісні. Лагідний літній ранок стояв над старою вишнею. «Вибачте, але вночі готель був зачинений, і я...» «Там біля дверей є кнопка. Треба було її натиснути». «Як все просто», – подумав я. Подивившись на годинник, побачив, що вже за 7:45. «Гаразд, хоч умиюся, приведу себе в порядок». «Ну і сон мені приснився», – подумав, плентаючись за огрядною тіточкою до готелю. «На щось він схожий, щось нагадує. Але що, ніяк не можу пригадати. Ніяк не можу». Після півторагодинного перебування в маленькому номері, де крім 2 ліжок і 2 стільців, умивальника і шафи, нічого не було, вмитий, поголений, хоч і не дуже виспаний, я постав перед головою місцевого районного суду, моложавим, підтягнутим чолов'ягою, з чіпким, майже колючим поглядом. Від нього я дізнався, що супровідні документи на мене вже переслані, що мене характеризують як одного з найздібніших цьогорічних випускників юрфаку. Він радий, що такого спеціаліста направили в їхнє містечко. Буде ще більше втішений, коли мені в них сподобається. У мене є хороша перспектива стати суддею. Тут намічаються деякі перестановки.
Поки що ж він особисто бере мене своїм помічником. Помічник голови районного суду – це не так погано для початку. Слухаючи його балаканину, я вирішував, чи розповісти йому про нічну пригоду. Оскільки я не люблю неясності у будь-якій справі, а найкращий захист з моєї точки зору – це удар на випередження, я розповів Миколі Мефодіючу все, що сталося, але стисло і без зайвих емоцій. Приховав лише те, що здавалося тепер сумнівним, схожим на галюцинації. На кінець моєї трохи суховатої розповіді я попросив поради, як вчинити – йти до міліції чи почекати виклику. «А навіщо йти?» – сказав голова суду. «Треба буде, то й викличуть. Ви ж ні в чому не винні». «А вже ж, ні в чому не винен», – подумав я. «А ні в чому. Я не штовхав провідниці з потяга. Навпаки, намагався її врятувати. А те, що поніс її до лікарні, то так би вчинив будь-хто на моєму місці. Застереження жебрака? Що це, як не маячня людини несповна розуму? Припустимо, я теж захворів. Але коли я можу про це мислити цілком тверезо, то не таким уже й кепським є мій стан. Звичайно, я ні в чому не винен», – сказав я уголос. Навіть у тому, що так пізно зустрів Людмилу, подумалось мені. Людмилу? Але хто це? Провідниця? Тепер вранці думка про якісь почуття до неї видалася мені смішною. Єдине, що не зникло, це питання, що ж було насправді зі мною вночі. Але відповіді на нього я не одержав. Щось сказав до мене Микола Мефодійович, голова суду. Здається, про квартиру. Про те, ще десь треба влаштуватися. Знайомих чи рідних у старій вишні нема? Нема, хитнув я головою. Тоді будемо ставити питання про гуртожиток. А може і не гуртожиток. Є інший варіант. Він викликав секретарку і звелів покликати судового виконавця. Той збирався здавати квартиру, пояснив він. Я, однак, мало дослуховувався до його слів. Все думав про те, чи справді Людмила загинула. Хтось наче обхопив мені голову руками і кричав у самісіньке вухо, що Людмила жива, що вона мене чекає. «Доки ж це триватиме», – подумав я. «Зараз же день. Я не знаю ніякої Людмили. Я ні в чому не винен». Мені раптом захотілося затулити вуха чи ще якось змусити змовкнути осоружний голос. Я уже підняв руки і опустив. До кабінету заходив маленький, згорблений чоловічок. За ним увійшов іще один, потім другий, третій, четвертий. Я, мимоволі, перечуваючи недобре, заплющив очі. «Ось і наш Антон Петрович», – почув я голос голови суду. «Познайомтеся, Георгію Васильовичу». Повіки розтулялися важко, вони, здавалося, аж скрипіли. Спершу я побачив білу смужку стіни, яка бігла до чогось громісткого і темно-коричневого. «Шафа?» Потім око впустило до моєї свідомості частину вікна, частину стола, і за ним когось, кого неможливо було впізнати. «Що з вами?» Слова належали величезному чоловікові за столом, котрий заповнював весь кабінет. Очі нарешті зовсім розплющилися. Інший чоловік, маленький, згорблений, стояв переді мною і простягав до мене руку. Він був один. Він запобігливо посміхався. Я здогадався, що це і є судовий виконавець, який має здати мені квартиру. 15 листопада. Я подивився у вікно і зрозумів, що дощ не перестане. А якщо й перестане, то ще не скоро.
довгий осінній дощ, який почався десь по обіді, тепер посилився. У надвечірніх сутінках перед вікном мого маленького кабінету на першому поверсі тьмяно блищали дві чималі калюжі. Я подумав, що сьогодні, напевне, не доведеться вирушати у мої щовечірні більш ніж дивні походеньки. Думати так було втішно. Ось уже четвертий місяць я живу у Старій Вишні. Містечко маленьке, якщо пройти сотню другу метрів від центру. Потрапляєш у царство садків, тепер восени напівголих і одноповерхових осель. У центрі три бари, ресторан, щоправда, вечорами, а в день його приміщення слугує їдальнею. Іноді мені здається, що ці бари, барчики, як їх тут називають, суваються докупи. Відстань між ними все зменшується і зменшується. Ось-ось вони зіллються у щось більше, а проте не менш задушливе. Заповнене димом від сигарет і з чужими літерами на пачках, ними бавляться місцеві круті хлопці. Втім, тих крутих можна перерахувати на пальцях, якщо не однієї, то двох рук, напевне. Вони ходять з бару в бар, за вечір встигають обійти всі три, а часом навідатися і до четвертого, і п'ятого, розташованих на північній і південній околицях Старої Вишні. Іноді хлопці влаштовують собі розваги. На їхнє замовлення в усіх трьох барах вмикають на повну котушку музику. Йде змагання, у кого голосніше, або хто довше витримає одну й ту ж пісню. Рекорд належить місцевому рекетиру Віталику на прізвисько Буцов. Він витримав 31 морячку. Бари називаються «Нептун», «Вітрячок» і «Венеція». «Вітрячок» ще можна зрозуміти, а от чому «Венеція»? Стара Вишня загубилася серед поліських лісів, і можна заприсягтися, що 9 з 10 старовишнівців ніколи в житті не бачили моря. «Чому Венеція?» – перепитав мене здивований бармен. Він подивився на мене так, наче я запитав його про рік заснування Старої Вишні, чи як звали його предка у 14-му коліні. Очі його розширилися і звузилися. Між його здивуванням і байдужістю, що прийшла на зміну подиву, встигла пролетіти зграя воронів і перетворитися на зграйку сонних мух. «А чим ми гірші від інших?» – спитав він мене нарешті, і це було риторичне питання і водночас вичерпна відповідь на моє запитання. Отож, я живу тут четвертий місяць. Втім, слово «живу» не зовсім точне. Ліпше його, як не дивно, вжити у множині. Вперше за 27 років, відколи я з'явився на білий світ, в мені існує начебто двоє різних людей. Перший працює помічником голови суду, сумлінно виконує свої обов'язки, часом думає про те, що він довго не витримає цього нудотного існування в оточеному сосновим лісом і двома озерцями глухому маленькому містечку, де навіть судові справи дріб'язкові і не зможуть забезпечити успішної кар'єри, як би добре їх не провів. Отже, треба буде шукати інших способів, аби звідси вирватися. Добре, якби це сталося раніше, ніж закінчиться термін роботи за направленням. Я діяв і міркував так, як на моєму місці діяв і міркував би будь-який вчорашній студент університету і мешканець Львова протягом 5 років. Студент, який подавав неабиякі надії, вважався майбутнім світилом юриспруденції, до того ж був закоханим у старовинне місто з особливим українським духом і бурхливим політичним життям.
Студент, який закінчив університет зі знакою, але завдяки загадковому збігові обставин опинився у глухомані, а не в аспірантурі, міському суді Львова чи хоча б меншого, але все ж таки обласного міста, себто Луцька. Правда, голова Старовишнівського суду має явні симпатії до мене. Каже, що у мене добрі шанси в майбутньому. Але скніти у Старій Вишні я не збираюся. Хоча й розумію, поки що слід набратися терпіння. Так цілком природно міркував я, перший Георгій. Другий щовечора, кожного пізнього осіннього вечора, вирушав у свої дивні мандри глухими пустельними вулицями Старої Вишні. Вулиці тут стають порожніми, наче за якоюсь дивною командою. Ще у центрі звучить музика з барчиків, немов кидаючи виклик темряві, яка насувається на містечко Зусібіч, а вулиці вже порожніють. Якось я перевірив, ті порожні, глухі, без єдиного вогника вулиці поглинають музику. Вона перестає звучати, ледве занурюєшся у безпросвітню осінню темінь. Міг би заприсягтися, що хтось невидимий бере ті звуки, жбурляє у грязюку глевке місиво, що розквашує вулиці дедалі більше з кожним новим дощем, і втоптує люто з насолодою, доки не перестає звучати остання квола нота. І тоді настає тиша, дедалі чорніша, в'язкіша і всеоб'ємніша. У неї бездонні очі, котрі розширюються, втягуючи у себе випадкових перехожих. У неї затаєна також темна і невидима саркастична посмішка, котру радше відчуваєш, аніж бачиш. І здається, що ця тиша от-от зарегоче і обхопить плечі ще чорнішими, ніж вона сама, долонями. Саме такими вечорами я й вирушав у свої мандрівки постійні, наче цей вечірній морок. Мандрівки у пошуках крику, того самого, про який казав мені жебрак. Спершу я спробував розшукати нічного незнайомця. Це було нелегко, бо я не знав, як його звати. Спробував описати його моєму квартироздавачу, судовому виконавцю Антону Петровичу. Але той лише якось дивно, з жахом і невимовним докором подивився на мене. Так ніби я попросив помінятися ролями, подумав я тоді. Ніби я захотів стати господарем дому, в якому жив на правах квартиранта. Чи навіть запропонував віддати на зґвалтування єдину дочку судового виконавця, яка мешкала разом з ним і його дружиною, такою ж маленькою і невродливою. Втім, і дочка також була невродлива стара діва, старша від мене на 4 роки, до того ж трохи кульгава. Я часом бачив її на подвір'ї, іноді в містечку, де вона працювала швачкою на місцевому побуткомбінаті. Вона дивилася на мене великими сумними очима і поспішно відводила їх, втягуючи голову в плечі. При цьому, здавалося, от-от заплющить від страху і ніяковості ті свої великі темно-сірі очі, чи не єдину привабливу річ на невиразному, наче розмитому обличчі. Обмінялися ми за 3 місяці щонайбільше 10 фраз, таких необов'язкових і байдужих, що я взагалі втратив будь-який інтерес до неї. Спробував я розпитати в суді, однак зустрів лише знизування плечима. Якоїсь неділі я здогадався навідатися до місцевої церкви, де побачив неподалік брами та біля сходинок при вході до храму кількох жебраків, та жоден з них не був моїм незнайомим знайомцем. Десь після 1-го місяця вечірніх блукань я подумав, що, може, жебрак приходить щоночі до потяга. Думка здивувала мене,
і змусила скептично посміхнутися. Але наступної ночі я прийшов і до Санкт-Петербурзького потяга. Довкола, як і в ніч мого приїзду, стояла моторошна тиша. Між кошлатими сірими хмарами плив повний блідий місяць. Я стояв поміж двох колій і думав, що безглуздішого заняття годі придумати. Все ж я дочекався потяга, який спинився якраз на одну хвилину, з якого ніхто не вийшов і в який ніхто не сів. Я провів кавалькаду вагонів,